стандартизація запису. Дата запису 5 серпня 2021 року. Місце запису – село Канцерівка Запорізького району Запорізької області. Хто записав? Коцюр Юлія Олексіївна, заступник директора Національного музею Голодомору геноциду. Респондент. Представтеся, будь ласка, як вас звати? Дмитро. Дмитро Денисович. А прізвище ваше? Вінярський. Коли ви народилися? 23 года. А якого числа народилися? 14 числа. А місяця? 11 місяця. А розкажіть про свою родину, про батьків, як їх звали. І чим вони займалися? Ну, сільським господарством займалися. А як звали батька? Денис. А прізвище? Афанасьович. І фамилія? Денис Афанасьович. Фамилія? Вінярський. А якого він року був народження? 1897 года. А мама? А мама 96-го, кажись. 1896-го. А як її звали? Марія. Марія Семеновна. Ви народилися в Чумаках? В Чумаках. О, і мене вивезли малим ще у село Червоний Яр. А батьки ваші, ви кажете, потім вас вивезли в друге село. Чого? Село Червоний Яр. І стали там строїться, відділили там участок, от, і стали строїться. Це вже при НЕПу, от. А це село Червоний Яр. Це якого району? Дніпропетровська. І Дніпропетровської області? Не. А Чумак... Томаковського району. Томаковського. Угу. І батьки там построїли хату при Непові. Як? Хату батьки построїли там? Хата у нас така, як у Шевченка, Тараса Шевченка була. О, на курячих ножках. Так що жили ми бідно. От. Батько демобілізувався. От. Нічого не було. Так що хорошого спомнить. Ото при НЕПу трошки пожили. Трошки припоминається. От. От. Нас вже було троє. Тому що батько женився на другій жінки із дитиною. От. Так що в мене і сестра є, о, совмісна. Ну, вже немає її, от, нікого нема. А коли батько женився другий раз? В якому році батько женився другий раз? Не другий, перший раз. А жінку взяв з дитиною.
Вот. І скільки у вас всього дітей було? Четверо. А можете назвати, як звали і якого року народження? 1900. Ну, якщо не пам'ятаєте, хоча б по іменах. Перший родився Ілля Денисович, потім я перший родився, Дмитро Денисович, а Ілля Денисович і Іван Денисович. Іван Денисович 31-го года, якраз голодовку, от, 33-й, от, у ясла ходив. Мати у колхозі була, а батько не хотів розставатися з своїм непом. От. Так, а як це було? Батько при непові, в нього було своє господарство. Яке було господарство? Таке давали наділи на їдака по 2/10. От. А нічого ж не було, ні коняки, ні корова, правда, була тілку. Тілка у матері була. От. Дождалися корови, і то та корова спасла нас. От голодовки. О. А ви кажете, що батько лишився при непові, тобто він не пішов у колгосп, сам собі далі господарював? Потім колгосп стали зганяти у колгосп, не виповнив хлібоздачу. От. На тебе ще накладають, ще накладають. От. І до тих пор, поки нічого, нет нічого не було. І голодовка. От. Так що голодовку я добре знаю. У вас всі вижили в голодовку? Усі вижили в голодовку? Діти всі вижили, батьки всі вижили? Вижили. Батько і мати пухлі були, з голоду пухлі, а ми, слава Богу, вижили, не пухлі були. Ну, їли що? Лободу, горохи. Вже стала весна,
стали обливати гаврахів і їсти. Лободу запарювали. Это страшное дело. А у вас була корівка, да? Корова от у нас спасла. О, і ви знаєте, некоторі люди порізали коров, думають, піддержать. А котрі порізали коров, і всі вимерли. Всі. Процентів 25 у селі померло. З головою. А ви кажете, померли всі. Це вимирали цілими сім'ями? Що? Цілими сім'ями помирали? Не поняв. Кажу, помирали цілими сім'ями? Так, да, цілими сім'ями. Умирали. А ваші родичі чи сусіди якісь, можливо, теж не пережили Голодомор? Багато померло, багато родичів, дуже багато. А ви їх імена пам'ятаєте? Імена їх ви пам'ятаєте? Кого? Імена їх. Хто помер з голоду, пам'ятаєте імена чи не пам'ятаєте? Так. Пройшло год. Не пам'ятаю. А хто хоронив цих людей, хто помирали? Що? Хто хоронив цих людей? Ну... Хто хоронив їх? Хоронили сусіди. Сусіди. Тоді ж не було ні похоронених, ні нічого. От. Сусіди хоронили. А де їх ховали? На кладбищі. Ну, в нас за селом там кладбище було. От. А ви казали, що приходили, забирали. Раз забрали, другий раз зерно забрали. Що це за люди були? Ну, що активісти так називалися. Активісти, ну, грабили більше нічого. Активісти. До вас теж приходили? До вас теж приходили? Да. Я помню, ну, вже дев'ятий год мені був. Я вже добре помню. На печі у нас проса мішечок так. Ну, відра два було, і ми, як курчата, його посідали, збилися у куточку на тому мішечку.
Так той мішечок витягли. Витягли, замітили, витягли, забрали. От. Мука у діжечки була. Муку теж забрали. Там муки ці нашкрібли, ну, забрали. І отак жили. А в хаті вони ще шукали десь зерно? Чи там другі продукти шукали якось? Не штиркали такими штиркачами? Зерна вже не було. Все викачали, от, вивезли. От. А саме Дніпрострой строївся, Дніпрогес, от, все йшло за границю. Все за границю йшло. Так що, щоб не вродило, не можна сказати. Не доврод був, ну, не грабили, грабили, розграблювали то все. От. А люди оставалися ні при чому. От. Потім колективізація. Колективізація проходила. Мати ж була у колхозі, а батько не хотів. Батько пішов на Дніпрострой на заробітки. От. А там батькові платили щось в Дніпрострої? Хліб і кое-які продукти давали. От. А матері в колгоспі була платня? Кого? Матері в колгоспі платня якась була? А трудодень було, запишуть і все. А прийшло А на той трудодень щось давали? Кого? На той трудодень щось давали? По 400 грам на трудодень. 400 грам мати оклуночок принесла осінню. І все. Оклуночок. Ну, відра 4-3. Отак заробила. За рік? Це була зарплата за рік? Да. Да. І все. А в 32-му, 33-му щось платили? У колгоспі? Садовили так корову вже отелилася коровка. От, стало молочко давати. Так у борону, в ярмо
йдеш на роботу, і корову бери, боронували коровами. От. Бо коней, які у колхоз йшли, значить, зводили коней. А то коней зводили, а корови? Корови були. Корови були одна, дві, саме більше розрішалося. От. І ці корови брали, щоб працювати в колгоспі? То з коровами то і десь багато молока виносить було в молочарку. О, наложили, от. Не пам'ятаю, скільки вже літрів, ну, щось багато. От. Бо я і носив бутель, тоді банок не було, а бутеля. От. Трьохлітровий бутель, кожен день це я на молочарку носив. От. А двійки давали обратно назад. Забрали вершки? Сепаратором ето, провіють, от, а двійки ото нам. А чи розкуркулювали людей в вашому селі? Чи розкуркулювали людей? А ото ж розкуркулювали, як при НЕПу розжилися люди, стали жити. От. Я ж кажу, що у батька нічого не було. Нічого. От. Дали наділ на кожного їдака по дві десятини. І люди розжилися, стали жити. От. Через то розкуркулювали, котра сім'я велика була. От. Етого. Наділ хороший був, уродило нічого. Уже я пам'ятаю, батько купив конячку. Ну, конячка як монголка була, маленька, чубка називали конячку. От. Ето. Потім на другий год трояк батько купив. Трояк – це трьохлемішний трояк називався. Трьохлемішний хто? Плуг? Що? Трьохлемішний плуг? Так, так, так. Трьохлемішний плужок. От. Така як полівка. От. Він маломощний, ну, спрягалися із сусідами. От.
батькова конячка і там сусідська, і спрягалися, ото, не знаю, за що вони купляли сімена. Ну, на ето, перший год руками розкидали. Руками розкидали, а потім заволочували. Заволочили. От. І так розбагатіли люди. От. А потім, значить, треба у колхоз зганять. От. Не хочеш, от. За межі України. Так називали то, висилали людей, от, щоб застрахати, щоб, значить, люди йшли у колхоз. А у вас щось забрали ще? А? У вас це все забрали? У нас все у колхоз забрали. Хоч батько і... А не було ж нічого, ні паспорта, ніякого документа, а без паспорта ніде. На то не встроїшся. От. Так батько настройте. Був не про строй, саме правий берег строївся. От. А там на стройці люди голодні приходили працювати? Як? Люди голодні приходили працювати? Так, да, голодні. Діло в тому, що мій дядько у Чумаках, перший председатель колхоза був. І що ж ви думаєте, голодні ж люди, а батько, чи то а дядько думав, що перший укос, значить, дам людям авансу трошки хліба, щоб піддержати. Так що ж ви думаєте, його на 3 роки осудили. 3 роки відбачив, от, за самоволку, що самовольно, значить, дав людям, от. Ну, люди ж голодні. А як звали дядька? Сашко. Сашко? Вінарський тоже? Олександр. Олександр Вінярський? Вінярський. І це в селі Чумаках він був? У Чумаках. Так може завдяки тому, що він трохи дав зерна, менше людей померло? Може то завдяки тому, що він дав зерна, люди врятувалися? Рятувалося чим? Гаврахів їли. От.
Лободу. От. Хто чим мог, значить, тим і жили. А коли дядько дав людям зерно, їм же стало жити трохи легше? Коли дядько Сашко дав людям зерно, їм трохи ж легше стало жити? Трохи ж поміг їм? Ну, авансу дали, там, поклуночку, щоб поки піддержати людей. От. Ну, поїли і все. Що там того зерна? А він 3 роки отсидів і тоді повернувся назад у село? В село, так. Да. І де він працював потім? Уже рядовим. Рядовим, так же, як і всі. У колгоспі? У колгоспі. А після нього прийшов другий председатель. Коли дядька засудили, замість нього прийшов другий председатель? Ну, звісно, тоді назначали, тоді не вибирали, назначали. От. І цей другий був місцевий чи не місцевий? Ну, цей вже умніше не давав людям, не давав без розрішення, нічого не давав. А цей же, бачите, без розрішення звише. От. Дав людям 3 роки дбацав. А як ви думаєте, чого його засудили? Ну, що за самоволку. За самоволку, що його не у колхоз зразу зерно, а людям дав. От. А колоски тоді на полі можна було збирати? Так, за колоски строго було. Пропаде – не трогай. По 8 років. Я сусіди, от собрали 8 кілограм, зважили 8 років. 8 за кожен кіло год. 8 років. Це вони на полі собрали? На полі. Вже все убрато, все. Нельзя було собирати. А як ви думаєте, для чого це таке робилося? Ну, для чого, щоб у колхоз зігнати. Люди ж не хотіли, тому що при НЕПі люди ж розжилися і стали розкулачувати. Я ж кажу, що за 3 роки у нас вже конячка стала, от,
тёлочка була. От. Трояк батько купив і бричку. Бричку під заказ дід Ворко клепав у кузні. От. І сусіди розжилися? А? І сусіди теж розжилися? Як розжилися? Тільки стали на ноги підніматися. От. Колективізація. От. Після НЕПу колективізація. І все забрали. От, у колхоз. От, бо мати ж у колхозі. О, все забрали. А сусідів теж позабирали? Кого? У сусідів теж позабирали? А як же? Все. І щупом ходили, де ямка, де що, вищупували. От. Спеціально, щоб нічого не було. Щоб нічого не було. А когось ще розкуркулювали, може з хат виганяли, такого не було? Людей з хат виганяли? Конечно, виганяли. От. У Сибір на ссылку виганяли. Это Дальний Восток, от Сибірь, це хохлами за той заселено. Що? За межі України. О. А за що їх виганяли? За що їх виганяли і виселяли? Так, за те, що не йшли в колхоз. Що не йшли в колхоз. А їх... Ну, некоторі, правда, багаті були, от, багачі, от, тих розкуркулювали. І з сім'ями вигонили. Ну, і з сім'ями вигонили. А чи помагали люди один одному в Голодомор? Так, нічим вже було помагати. Нічим було. Сплошний мор. Сплошний мор. А хто були ті активісти, які приходили оце зерно шукати? Ну, комуністи називалися. От. Оці активісти. Я ж кажу, ми одне одного менше і просо було мішечок невеличкий. Витягли і просо те. А вони забирали тільки зерно чи ще якісь речі забирали? І квасолю, і горох, ну ще, що їстівне, все забирали. А рушники, сорочки, кожухи,
Не забирали? Ну, того у нас не було. Ми бідно жили. Я не бачив, щоб рубашки там і рушники. А чи ходили люди міняти рушники на їжу? Чи сорочки на їжу? Чи міняли одежу на їжу? Да, міняли. Міняли. Так, воно ж стояло, не дай Бог, стільки. А чи були якісь люди, які в селі не голодували? Ну, активісти ті, звісно, не голодували, бо ті ж украде у того потягне, і так жили. А активісти були місцеві чи ні? Як? Активісти були місцеві? Місцеві. Місцеві хорошо знали, до сусіда йдуть. І пишись у колхоз, не хочеш. От. Налажують. От. Контрибуцію. І виповняй. Я ж кажу, коровами волочили. От. І молоко здай. І щось багато, я не пам'ятаю вже скільки літрів. От. Ну, виносили молоко. Приходить з ярма, того, що волочили ярмами. Спрягалися, от, корови, і волочили. А коней, що інтересно, потім їх розоблачили, що враги народу були. САП, болезнь така, САП. І розстрілювали коней, які хороші коні розстрілювали, а в нас за селом була кладбище. От. Кожен день було ведуть і розстрілюють. От. І соломою обсмалять. І все. Вовків розвелося було, хто із нас тільки. А хто розстрілював коней? Ну, охотники, котрі охотники приказують, от, розстріляти. Ведуть і розстрілюють. А кого визнали ворогом народу? Ну, оцих же ж котрі розстрілювали коней, от, ветеринара. Ветеринара? Ветеринара.
І що йому за це було? Ну, він не прийшов. Йому він там і дуба дав. Де там? У тюрмі. Ага, то його заарештували і посадили в тюрму? Так, посадили в тюрму. Так, а САП – це ж хвороба. Що? САП – це ж хвороба коней. САП – це хвороба ж коней. САП. Ну, ви казали, коні хворіли САПом. САП. Це хвороба. Хвороба, так. Да. А в чому винен ветеринар? А признав здорових коней больними, от, і розстрелював. Розстрелювали по його указки. А оце м'ясо коней розстріляних люди не їли, не забирали? Так вони ж палили, солома була, палили і трошки прикидали. От. А тоді вовки розрили. От. Ну, люди не їли цього? Ні. А як щось пропадало в колгоспі, кінь чи корова, цього не їли люди? Як? Якщо в колгоспі щось пропадало, кінь або корова, це їли м'ясо? Ні. В общем, їли, що попало. Що попало, те не розбиралися. Ну, з мертвого коня чи з мертвої корови м'ясо могли брати, їсти? Більшинство самі різали. Думали, що спасуться. От. А воно м'ясо поїли, і все кончилось. І хто зарізав, от, і померли. А жорна у вас були? Жорна були? Жорна, що молоть зерно, були у вас? Жорна, от. У мене і досі жирно батьківське є. Ну. Це те, що в 33-му мололи? В 33-му на тих жорнах теж мололи? Так. Да. Ну, це жорно батько вже після зробив, купив на острові, от, на Січі. От. Після Голодомору вже? Після Голодомору. А в Голодомор були у вас жорна? Ні, не було. Не було нічого. Нічого. Та і молоть нічого було. Нічого було. Я ж кажу, що ото коровка спасла нас. І гаврахи. Гаврахи тепер вже витравили гаврахів. Немає. А тоді гаврахів було багатенько. І я ж пацаном уже був.
за відро і виливати з норки. От. Обідрав, мати зваре юшечку і оту сьорбаєм. А оці жорна, що у вас були після Голодомору, у 46-му, 47-му ними користувалися? Так. Да. А в 46-му, 47-му голодували? Ще й як голодували. От. А тоді чого був голод? Ну, Сталін же сказав, що 47-му году Сталін сказав, що я з війни вийшов, от, крепкий, от, і мені нічого не треба. От, Америка хотіла допомогти зерном. От, отказав Сталін. Не розрішив. І голодували. А в 46-му, 47-му що їли? Чим рятувалися? Ну, то тоді вже трошки легше було. От. Ну, теж ж корова, от, де колоски там собирали тайно. Тайно, звісно, щоб ніхто не бачив, тому що судили і час судили. От. Сусідський чоловік теж 3 роки відсидів. 3 роки відсидів за колоски. Це в 46-му, 47-му? Так. Да. А ви в 32-му, 33-му проживали в якому селі? В селі Червоний Яр. І в 46-му, 47-му теж в Червоному Яру проживали? А у 47-му вже ми на Канцерівці. Уже в Канцерівці були? Так, да, так. Да. Ага. То в 46-му, 47-му жили вже в Канцерівці? Так. Да. А 32-й, 33-й був страшніший, ніж 46-й, 47-й? Страшніший. Это Як ви думаєте, хто винен в Голодоморі? Комуністи. Комуністи. Можна було збіжати. Америка предлагала Сталіну. От,
допомагати так, як у 21-му році допомагала. От. Так і зразу хотіла допомогти. Отказався Сталін. А чи чинили люди якийсь спротив? Чи опиралися люди, коли в них зерно забирали, коли худобу забирали? Що? Люди сопротивлялися? Ну, хто сопротивлявся, ну, що? Їх же посудили і... Посудили, що з ними було далі? І без возврата на Україну. От. На севері. На севері. На Дальний Восток. Оце вони заселили українцями. А чи таких збройних повстань ніяких не було проти радянської влади? Що? Збройних повстань не було проти оце радянської влади, проти комуністів? Ну, сопротивлення ніякого не було. Ото Махно... Махно, вроді, захищав, от. То банда була. То банда, не руководство, а банда. О. Хто банда? Махновці. Махновці. Ну, євреїв грабили, багачів грабили і тим жили. Это считаю, що защитники, вот. А воно банда. А простих людей теж грабили? Ну, бідних не що в бідних взяли. Вот. Ну, порося там, гуску. Але були випадки, щоб махновці брали там порося чи гуску? Грабили, грабили, вони не розбиралися. Бідний ти, багатий, махновці не розбиралися. А в яких це роках було? В яких годах це було? Ну... До колективізації? До, конечно, до колективізації. До колективізації.